Востаннє з Романом рідні розмовляли телефоном ще в серпні. Він запевнив вагітну дружину, що все добре. Далі зв'язок перервався. Романа Грицика знайшли мертвим разом з іншими бійцями – Олегом Перепічкою та Дмитром Пацином. Роман і Олег, вони лежали, були на животі. Вони просто, коли з машини не вискакували, швидше все, їх розстріляли, кулеметчики. А Пацина був до дерева притулений. І так був, то він так і помер був. У нього були відкриті очі. У січні уже вдова народила сина Максимчика. Він – третя дитина у сім'ї. Є ще дві старші донечки. Відданий чоловік, так каже Алла. Надійний боєць, так кажуть бойові побратими. З ним у розвідку пішли б. По-любому. Навіть був такий випадок, як відходили від блокпоста, то Роман Грицик лишився самого, типу, останній, прикривав всіх. Це вже 11-та втрата батальйону спецпризначення Івано-Франківськ. Трьох вже хлопців поховали, троє ховаємо сьогодні. По двом хлопцям є збіг аналізів ДНК, але поки що рідні близькі вірять в те, що вони живі і відмовляються забрати ці тіла. І по трьом хлопцям ще на сьогоднішній день ситуація невідома. 29-річного молодшого сержанта міліції Романа Грицика поховали на Алеї Слави на міському кладовищі Івано-Франківська неподалік села Чукалівка. Він спочиває поряд з іншими франківцями, загиблими в зоні проведення антитерористичної операції.